19 сьогодні впевнено перемогло. Дуже класний поєдинок у вашому виконанні. Що відчуваєте? Да, спасибо. Да, сьогодні, чесно, не сказав би, що впевнено, но по результату, да, і по ігрі получилось, потому що я ж говорю, дуже важливо було, що ми сьогодні зібрались практично двома составами і хорошим исполнительним мастерством. И поэтому понимали, с кем мы играем, мы анализировали то, что очень сильный соперник играет до последней секунды, никому не сдается, поэтому очень важно было, я же говорю, ротация, чтобы у нас была. Поэтому мы первый тайм пытались биться с ними, тоже выдерживать, и во второй тайм усилить эту игру, и у нас это получилось. Очень рад этому, потому что мы честно очень к этому матчу готовились, мы сделали выводы правильные после прошлого поражения. Я рад, что ребята меня услышали, поверили, и вот в итоге очень важных 3 очка взяли. Швидкий пропущений гол не збив вас із пантелику, не збив команду? Ну, судя по результату, нас ще більше розозлив і завів. Я дуже радий, да, що реакція була як настоящих професіоналів після пропущеного гола. Обычно ми, ну, ніколи не здаємося, але нас це немножко напугало, можна так сказати, на перших минутах. Ми рассчитывали самі забити цей перший гол для уверенності. Але все ж таки вдалося забити в роздягальню, так? І, мабуть, ці 2 голи Поплавського стали моментом ікс для Природи 19 в цьому поєдинку. Да, кожен гол придавав нам уверенності. З кожної минути, я ж говорю, ребята вірили в нашу тактику, в наш план на ігру. І хорошо, що ми його воплотили. Чесно, після таких тяжких поражень, як 0-7 від штурма, я боялся, что команда может немножко надломиться, но наоборот, после таких игр я рад, что мы наоборот еще сильнее стали, сделали, я говорю, выводы и победили. Очень важно, нам немножко уверенности не хватает. У нас очень много хороших футболистов, просто немножко, я же говорю, не хватает уверенности в своих силах. Поэтому такие игры, я думаю, нам добавят уверенности, мы еще крови попьем, как говорится, и у более именитых соперников.
Ну і не можемо не згадати про День автомобіліста, так якось по-особливому налаштовувалася ваша команда в цей день на поєдинок проти зміни. Ну, мабуть, да. Все-таки це теж повлияло, да, хотіли зробити собі подарок. Так що зараз підемо відмітимо немножко. Добре. Спасибо, да. Дякую вам за інтерв'ю. Всього найкращого, з перемогою вітаю. Спасибо, до свидання.